Кожного дня до пункту очищення за питною водою приходить Любов. Жінка розповідає, радіє, що є можливість набирати чисту воду навіть взимку. Ми раді, що возле на цій точці відкрили вот эту воду очищену, вона дуже хороша. Беремо кожен день І спасибо тим. Да, і спасибо, що нам вони так зробили, тому що зі скважини ще йде вода. Но надеемся на то, что скоро, наверное, дадут настоящую нам воду. Все было хорошо. Только народа много собиралось, потому что объемные тары. Вот четыре баклажечки я набираю. Сварить, кушать, помыть посуду ею, потому что с крана она плохая, полоскать я имела в виду, и умыться. В Миколаєві товариство Червоного Хреста утеплило 10 систем з подачі очищеної води. Загальний обсяг усіх ємностей – близько 150 тисяч літрів, говорить Аркадій Дебегян. З таких систем в нас в Миколаєві всього 10, загальним обсягом десь приблизно 150 тисяч літрів. І саме ці 10 систем нам забезпечують водопостачання за весь цей період. Наразі ми вже спочатку повномасштабної агресії забезпечили миколаївців обсягом в 35 мільйонів літрів води. Розуміємо, що попереду зима, і саме тому підготували, зробили ось таку роботу. Очисні споруди та обладнання розмістили в контейнери з пінопласту, які підтримують температуру води від 7 до 10 градусів навіть в морози. Система захисту дуже проста. Це звичайний термос, який нам відомий, яким ми користуємось всі. Такі саме термоси ми зробили по Миколаєву внутрі ось таких морських контейнерів. Просто зараз ми стоїмо біля такого контейнеру, в якому знаходиться частина обладнання по виробництву питаєвої води, але система вона однакова. Тобто ми завдяки ось таким от плитам повністю зашили і забезпечили теплонезалежність систем. Вода, яка знаходиться внутрі, має плюсову температуру. Завдяки ось цим струдованим пенопласту ця температура зберігається внутрі і не замерзає. До одного з таких утеплених пунктів очищення води приходить Леонід. Чоловік говорить, подібних точок з подачею питної води необхідно більше. Тим станом з водозабезпеченням у Миколаєві, воно задовільне на сьогоднішній день. Ми вважаємо, оцієї води, яку ми взяли, достатньо приготувати обід, вскип'ятити чайник і так далі. А технічна вода в крані є. Єдине, що черги. Хотілося б, щоб таких пунктів було побільше. На кожній точці очищення розміщують ємності з водою об'ємом в 20 тисяч літрів. Захист від морозів забезпечує їх цілорічне використання, говорить Аркадій Дебаян, заступник начальника Миколаївського товариства Червоного Хреста. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.